1928-й Пітсбург, США. У родині емігрантів з Лемківщини Ворголів поповнення... Жмай! ...або ж по-американськи... Козел, блін, з цим самим, як він, со спідхаком, сотрі, блін. Мисля? Хантер, Хантер, вот этот. Хантер минус, сотрі, на А, щас. Щас на А, щас другая точка буде какая-нибудь, блін. Только что Альфу захватил. Я его уже два раза слил, блин. Я его только слил, короче, он на H, потом на K, короче. Шевченківської премії. У 90-х роках написав вірша про Енді Ворхола. Лідер групи «Плач Єремії» Тарас Чубай поклав його на музичну основу. Комунісивний, уповажний фолік, дівчинка біла, окуляри, Енді, немоголитий хмеломер Нью-Йорк, цікасино, ока, Бренді, Денді. Родина Ворголів походила з русинського села Микове, що на Прящівщині, у сучасній Словаччині. У 20-х роках, як і тисячі інших земляків, емігрували до США, осіли у Пітсбурзі. Люди, які там проживають на сході Словаччини, наші, так би мовити, наші люди, як вони кажуть, вони дуже релігійні. Андрій Критенко – український режисер, який успішно реалізовує себе у Німеччині. У 1913-му презентував нову виставу «Андрій Ворхола. Вигадка». Коли вони, скажімо, виїжджали тоді в Америку і заробляли там гроші на початку 20-х років, працювало дуже багато іконостасів до своїх домашніх церков, які зроблені в Америці. Так, поставив я карті це оптику. А, супер. Золоті, позолота, якась краса. Тобто дуже багато цього можна було побачити. Ворголи теж були релігійними, особливо Юлія, мати. Щодня вранці і ввечері вона брала малого Андрія за руку і вела до церкви. Храмів греко-католицького обряду у Пітсбурзі на той час було три. Ворголи обрали з-поміж них церкву Іоанна Златоуста. Я в цьому було важливо виховати такого добре релігійне виховання, на це впливали на Андрія. Енді зростав хворобливим хлопчиком. Його вразила важка недуга, яку називають танець Святого Віта. Страждаючи від нападів, мусив проводити довгі дні у ліжку. Мати, щоб забавити хлопчика, разом з ним малювала фей, різних тваринок, особливо смішних котів. Ці дитячі спогади потім вилилися у серію робіт в книжці «Святі коти». Коти, які нявчать з небес. Але по парці вже писали. Це мені навчало. Він з часу не працював в мистецтві, наприклад, як був у цьому андеграунді, малював Мерлін Монро, гроші, і мама йому казала, що Андрій, вона нашу цей велю пеняжі, багато стільки грошей. Так, ну чого нас по точкам, куди біжать? Кто где? Надо подхватывать все точки, чтобы эта тварь, короче, полетала, короче, тут это самое, позабирала точки обратно. Так, на кто-нибудь идет? А? Ты куда идешь? Я на H, на H бегу. Короче, я на Л пошел. Так я не понял, это Хантер или Флэш какой-то? Кто это с этим самым? Там Хантер написано. Не-не-не, кто-то с этим, со спидхаком бегает. Потому что я думал, что Хантер, потому что я его слил. Але цього було
Ты посмотри, у Хантера и, блядь, с одной стороны карты точка, и Киви, с другой стороны карты точки. Ну я же говорю, я только его сливаю, короче, только я его слил. Он сразу же захватывает буквально там, я, блин, только в чат написал, что я его слил, короче, понял? Он буквально там через полминуты захватывает точку H. И я такой в шоке, блин. А, блин, точка Х рядом с зоной зеленой, а бывает, что резкость рядом не, с зеленой зоной на... Он когда со мной воевал, понял, он когда со мной воевал, он сильно быстро бегал. Ага. Он не бегал даже, а летал вообще просто. И у это самое, как бы, меня спасло, что у него, короче, этого самого осы не было, понял, потому что так бы он бы просто вокруг меня летал бы, блин, и пострелял бы меня. Америка долгий час была периферией европейского мистецтва. И раптом десь по війні одразу вона стала давати нові ідеї. Вона стала світовою. А я думаю, чё он от пати отказывается? Это сволочь, нет, оказывается, блин, читерит. Ты повинен написати что-нибудь, что кожна людина бачить щодня. Щось на зразок для шанки зупи. Наступного дня Ворхол попросив маму піти до магазину і купити всі різновиди консервованих супів по 20 центів за банку. Так народилася відома серія з 32 картин, яка й підняла Ворхола на щабель суперзірки. Далі, значить, американці витворили гіперреалізм. Чого їхнє мистецтво, звичайно, трохи прокувати навіть, не витончене, як і а в той же час, звичайно, не вийшло. Він був і Енді Ворхол. Він став основним припадком. І намацав таку жилу, можна сказати, мистецьку, як масова свідомість. Роки 20-го століття світом котиться хвиля потужної енергії, яка змінює його обличчя. Оживає труп Радянського Союзу, видаючи на гора міцних дисидентів і поетів. Стартує ліверпульська четвірка з Джоном Ленноном. Зароджується рок хіпі, визріває як фриш сексуальна революція. Сьогодні ночі будеш точки захватувати? Да, я на К берегу зараз, на К, точку К. Я имею в виду, ночью сегодня будешь фармить? А, да, конечно, потому что тут еще... Я не знаю, я еще не спал. Делать. Да? Ты еще не спал, да, вообще? Нифига себе. Не, я так не могу. Якось Ворхол показав своей матери власну технику множення зображень, чим викликав цілу хвилю її подиву. Енді, ти би так множили діти, то було би повно Енді. Потому что у меня... С ляма 700 осталось, короче, 82 тысячи. Сколько? Две? 82. А 82? Все равно, нихуя с ляма 700. Видишь, ты разгульнуться. Все, что нажито непосильным трудом. Два магнитофона імпортних, три пацінка. Незабаром Ворхол придбав велике приміщення колишньої фабрики, виклав його алюмінієм, найняв багато асистентів. Смотри, он как знает, когда надо остановиться, вроде больше не захватывает. Ворхол бажає переплюнути одного із найпередовитіших художників 20-го століття Пабло Пікассо. Що таке 10 тисяч полотен у спадщині великого кубіста? Дрібниці. Енді напише їх за місяць. Аж раптом у 1965-му Ворхол називає себе художником у відставці і заявляє, що експериментувати над кіно. Так, чому мені так багато дають времени та нахуй этот бандитизм отдают? Знаєте, у мене 10 часов с лишним горит. Так що всяке може бути. Але у нього був ширший діапазон. Ви знаєте, що він і в кіно працював, так і дофига народу убил. Или одного админа. Я хочу, кстати, предложить, короче, админам, чтобы, типа, когда у тебя вот этот мюрдер статус горит, короче, чтобы тебя можно было убивать, короче, в зеленой зоне, понял? Это было бы шикарно. Ну да. То есть, чтобы ты в зеленой зоне никого не мог убить, понял, короче, а тебя могли. Я понял.
тогда бы не было желания белых нахуй убивать. Да, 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 потому что сейчас это просто безнаказанность. Полная анархия. Ну вот я вот бегаю, что мне мешает, короче, там каждую кепку сливать просто вообще. Вижу кого-нибудь, что мне не мешает его слить. Ничего вообще абсолютно. Вот как в феодалах сделано, не слыхал? Игра, Лапис феодал. Нет, раньше же говорю, была ультима игра, короче, вот там такие похожие правила были. Только там на ГЗ, Гвардзоне, короче, там тебя. Не, это я слышал, ты говорил, да, что игра, что там нравилось. Нет, я про правила. Есть такая игра Life is Feudal, сейчас тоже вот, она разрабатывается. Вот, и там правило кармы. То есть, если ты набил кармы минус, меньше, ну, меньше, минус, ну, понятно, 50, да, то все. То есть, ты уже не отмолишься. Бесполезно Бога молись, чтобы ты карму поднять. Все, ты по жизни бандит, тебя любой может сливать, где угодно. Но. То есть захотел ты, да, там по ПКшке пошел, там поубивал там немножко в пределах, ну, потом сидишь там день-два, отмаливаешься нахуй, замаливаешь грехи нахуй, чтоб карму поднять. А если промахнулся и сделал карму меньше, ну то есть больше минус 50, все, хоть молишься, хоть не молишься, карма не поднимается, ты по жизни преступник. Создавай нового перса, если преступником не хочешь быть. А преступника убивают любой, и обыскать, и забрать все безнаказанно, без потери своей кармы можно. Да, прикольно. Сегодня, сейчас у меня вот студный час будет в 9 часов. Полтора часа там махачи начнутся на карте за города, за свои. Она такая в стиле, это, мечи, луки, латы. Меня там Лиера, ты не смотришь, бывает, стримы Лиера, не знаешь такого стримера? Не. Стример меня обозвал, бабка с луком, ёпт, снимал как-то нахуй, атаковали мой замок, ёпт. Да, там бабка с луком там бегает на берегу, нахуй, не попадает. На, ему нахуй в коленку стрела прилетает в этот момент, как только он сказал, что не попадает, ёпт. А я далеко был, нахуй, ёпт. А луки там по реальности как-то сделаны. То есть парень делает как бы игру, максимально старается ее приблизить к реалистичности. То есть вся баллистика, вся фигня, там удары мечом, там, то есть тоже замах, откуда ты замахиваешься, с какой там сила, все, ну вот. Короче, блядь, мне нравится игру, как он делает. Ну поскорее бы вот, блядь, Мамоху, он начинал вообще один дома нахуй ее делать, а сейчас уже, блядь, компанию развивают. Люди присоединяются, чтобы помочь им ее. Неплохо. О, Хантер, походу, кого-то из наших слил. Так, ну я на точке вел. Побудь там немного, короче, постой на точке вел. А ты на моем канале, не? А не знаю. Открой карту, посмотри, мои точки видишь, не? А, да, я же видел. У тебя точки, да, да, Г, да. А, подожди, сейчас скажу. Весь север. Да-да-да, В, север, В, да-да-да. Д, вот он захватывает. Сейчас вот надо его где-то ловить, короче. Так, Д это мост. Сейчас он на мосту. И туда. Смотри, с какой скоростью точки захватываются. Д, ага. Только что было Д, а потом И сразу. Я не удивлюсь. Знаешь почему? Вот ты стой у себя. Ты себе прокачал, допустим, 100 хилки, да? Что ты, ну, я хилуюсь там, пиздец.
А он себе может спринт какой-нибудь там, не спринт, а... Не-не-не-не-не, это не те скорости, это не те скоростя, понимаешь, то есть... Это нереально. Мы здесь, мы это не знаем, как здесь. Ты же тоже нереально так быстро отхиливался, нахуй. Ты говоришь, что он только, блядь, меня попал, у меня уже все целое. Не заработано, все просто еще. Сейчас, наверное, на мост побегу, чтобы заснять этого урода. Ну, дуже було, дуже багато наївних речей, скажімо, він збирав старі, він дуже багато фотографував, потім робив з цього портрети, і залишалися порожні батарейки, що знайшли майже 10. Я бачиш, я його слил, і він сюди от на север вже боїться бігати. Він думав, що їх колись можна буде оживляти. Орхол продовжує займатися живописом. Пише портрети англійської королеви, а також Мао і Леніна. Звісно, не з ідейних переконань. Орхола дуже важливо була пізнаваність. Леніна, у нього теж я не знаю. Часто використовував у своїх творах Сальватор Далі, який не був ленінець. Так, у мене на нарколабі, чувак. Чули Леніна так часто зображати, він сказав, мене... Куди побіжить? Люблю фізіологічно. А в Леніні мене хвилюють... Это, наверное, он и есть. Не-не-не, там это показано, что он с нарколаба вышел. И наоборот зашел, потому что сейчас там пропал, уже нет его. По-справжньому мене цікавлять лише кумедні люди. Як тільки вони перестають бути кумедними, люди мене починають діставати. Енді Ворхол. Як не парадоксально, але засвідчення близьких Ворхол був тихою і скромною людиною, а всі його екстравагантні висловлювання на телекамеру – лише епатажна маска. Смотри, опять Д, моментально просто. Тобто, тільки що І була, тепер Д. Видишь, он там тупо летает по этому самому, по мосту. Короче, я бегу на мост. Я тоже. С точки И. Ну тут можно было не озвучивать. Так понятно, что я с точки И зайду и с точки опыта, да? Душно намагався не думати про смерть. Він не прийшов на похорони письменника Трумана Капоте, ідола своєї юності, автора культової трилогії про мафію. У 1973-му помирає мама, яку він дуже любив. Її відспівували у греко-католицькій церкві у рідному для Ворхола Піттсбурзі. Енді не приїхав. Потім, коли його щось запитували про Юлію, він відповідав: «Мама вдома, але не здужує». Про те, що Енді спогадав захворювання світового мікрофона, пройшла успішно, але вранці пацієнта знайшли мертвим. Був 1987 рік, 2 лютого. Ну, тут така річ для мене цікава, як для композиції та тексту, які ми робили, що народився, є запис. Коли він народився о 6 годині 30 хвилин. Вот сука ты ебаная, блядь. Что, слил тебя? Да нет. Жук, блядь, зацепил мне один раз, нахуй, и руку. Блядь, сука. Моб нахуй гранату кинул. Сам он заповів на своей могиле написать эпитафию всего с одного слова. Фигмент, выгодка. Родичи, выгодок не допустим. После этого обновления часто раны стали. Переломы, хуёмы. Еще медленнее было. Броник нормальный нужен. Так, ну чё ты где? Бегу на мост, бегу. Далеко? Он уже наш, нафиг, ё-моё. Охуеть.
Вот как это, блядь, его сейчас забанить? Сейчас я видос пишу, видос пишу. А, пишешь? Да, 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 конечно. А, только. Рік 1908. Містечко Ліпік. Нині Хорватія, тоді Австро-Угорщина. На курорті йодованих водлів... Тогда возвращайся, наверное, наш. А я уже у моста, уже у точки А почти. Бежим на мост, бежим на мост, потому мост? Что там ему выгоднее. Там рядом точки, понял? Он туда быстро летает, там и все. Или, не, беги на Аш, мне надо просто заснять его, понял, короче, то есть, смотри, уже на Е. Ну, сейчас, в принципе, это пешком. Наверное, я назад вернусь, на Б. Потом, если что, с суицидом просто. Мене погнали дорогою, що веде з місточка на поле, і раз у раз, грозячи, що мене зараз грім б'є, зволіли зняти черевики. Потім сурдут, потім веліли скинути камізельку, потім суконні штани і на кінець сорочку, якої одначе я вже не хотів скинути. Мене гонили від калюжі до калюжі, велячи мені переходити через них. Коли я нарешті не хотів далі йти і... Ну, смотри, уже на Б. Звідки від голоси? Здесь. Рандомно. Що ти їх не побачиш і нарешті зложили щось мов би суду, яким мене засуджено на найстрашніші муки пекельні, а перед тим на побут на якійсь горі протягом 18 тисяч літ. Ф. Ну, это можно было и пешком добежать, я думаю. Стерна быстро. Быстро, да, очень быстро. Я прокинувся з почуттям невимовного болю у правій руці, яка раптом зробилася удвоє більша від нормального стану і якої пальці були страшенно покривлені. Другої ночі сталося те саме з моєю другою рукою і рівночасно... Ну, забаня, дурода. ...признався мені, що він це зробив мені, щоб я не міг більше нічого писати. Іван Франко. Історія моєї хвороби. У реальному житті Франко і Драгоманов бачилися всього двічі. Уперше, майже 33 роки перед тим. Історія повторюється. Наприкінці 19 століття у Російській імперії після короткої дуги зісті. Київські громади у таємних документах поліції та... Це, смотри, яка скорость. ...українського сепаратизму. Я еще до этой самой, до точки не добежал, до одной, он уже всю карту пробежал, понял? Шевченка, і деяком зря нарешті починають запліднювати голови інтелігенції на окупованій Росії території України. Утворюються таємні товариства на зразок Кирило-Мефодіївського брата. Наприклад, у студентів університету так звана молода громада, є і стара громада, до якої належать письменники, композитори і ж виконавчі університету. Зараз я сподіваюся, що я його сагрю сюди. Михайло Драгоманов. З точки С. Громадівці притримуються думки, що українцям властиво вільнолюдне суспільство з республіканським устроєм. Основне завдання громад – просвітництво і повернення у широкий вжиток української мови. Українській на одному з таємних зібрань пише вірш «Ще не вмерла Україна». У таємних звітах поліції та третього відділу київські громади іменуються не інакше, як розплідник українського сепаратизму. Хоча парадокс. Українську справу розвивають також етнічні поляки, як, наприклад... Да, калаш, блядь. Нормальний калаш. По сравнению, блядь, с этим, с капитаном. Ну, ну конечно, калаш получше. Намного. Починається тривога, скажімо так. Тривогу цього чує партія общих русов на чолі з Михайлом Львовичем, які заявляють на найвищих рівнях про те, що в Києві створилася група українофілів. Ти на Аж біжав, не? Нет, я А занимал тут. А, я понял. На мосту. Мне надо, чтобы эта тварь ко мне сюда прилетела, полетала тут вокруг меня, блин. Був одним із тих, хто брав активну участь у розгромі Кирило-Мефодіївського братства ще у 1847-му. Майже 30 років по тому він знову активно пише кляузи у Петербург з приводу антиімперської і проукраїнської діяльності громадівців та південно-західного відділу Російського географічного товариства,
яке геть захопили українські сепаратисти. На підставі доносів... Нормально, летать з цим самим, со спідхаком, в то время, як, короче, стрім йде, короче, до самого, від розробочиків, да? І Драгоману насправді є призвідцем цього указу, бо його бурхлива діяльність його товаришів, вони викликали крайні занепокоєння. Ще до Емського указу... Я не знаю. Павла Чубинського, а раніше, особистим указом імператора, з університету звільнено Михайла Драгоманова. Підставою звільнення Драгоманова з університету став анонімний донос, у якому стверджувалося, що професор під час лекції вжив страшне і незрозуміле тоді слово «соціалізм». Насправді невідомий автор доносу переплутав соціалізм з не менш тоді страшним і невідомим словом «соціологія». Так чи інакше, але над Драгомановим, який був насправді прихильником і соціалізму, і федералізму, і навіть трохи анархії, нависла реальна загроза арешту. Законспіровані громадівці на таємних зборах ухвалюють рішення відправити Драгоманова за кордон, у Женеву. І, очевидно, в 76-му році російський цар на страшний розвиток діяльності української громади забороняє, вчора заборонивши українську мову. Так званий Емський указ 76-го. І громада опиняється від відбитку, від того середовища, яке не хоче працювати. Ярослав Грицак, історик, публіцист, автор збірок есеїстики та книги про Івана Франка «Пророк у своїй вітчизні». Громада вирішує вислати кому-небудь за кордон, дають ті самі речі, що робили Київ тим, могли робити за кордоном, бо там немає російського царя, нема забору. І Драгоманов по дорозі їде на захід і по дорозі зупиняється у Львові. У Львові Драгоманов намагається налагодити хоч якісь, раніше повністю відсутні, контакти під російською України з українською інтелігенцією під австрійською Галичиною. Тоді, восени 1875-го, і відбувається перша коротка зустріч Драгоманова з першокурсником філософського факультету Львівського університету Іваном Франком. Рік 1875-й, Львів. Утікач з Росії Михайло Драгоманов зустрічається з галицькими русинами. Його враження вкрай негативні. Колишнього професора дратує закоханість багатьох галичан у імперську Росію, безініціативність інтелігенції, їхня гра в карти як єдиний спосіб проведення дозвілля. Драгоманов шокований тим, що більшість українських газет та журналів видаються так званим язичієм, штучною, незрозумілою мовою, сумішу церковно-слов'янської і української, з додаванням польських та російських слів. Його єдина надія розворушити болото на університетську молодь. Смотри, опять по мосту падла летает. Где он носится? Да, да, носится там. Ага. А ты говорил, не спидхак, не спидхак. А на завтра что планируется, нет? Не знаю, женщина. Алло. Навчальним процесом в університеті Франко був розчарований. Воно й не дивно. Освіта в Австро-Угорщині діяла за принципом, сформульованим засновником цього навчального закладу імператором Францем І. Мені не потрібні вчені, мені потрібні чиновники. Беркута придется слить. Університету збираються у двох ворожих гуртках. Хуя вам, блядь, как это так-то? Мимо меня-то как это он прошел, блядь? Невидимый. Я говорю, это спидхак, чувак. А я стоял нахуй моста у выхода. Он мне вот просто... Как он должен был от Ви бежать к точке А? Не было его. Сука убил меня, блядь. Блять, я ещё далеко веснулся. Тварь, блин. Я веснулся без головы.
Ну да, это глюк бывает такой. Стається дуже цікава річ, що спочатку журнал стояв на таких москофійських ситуаціях, на таких москофійських позиціях. 8 грудня 1875-го в Москві помирає псевдоісторик і політолог Міхаїл Погодін, наближений до імператорського двору, ідеолог панславізму, офіційної народності, людина, яка... Я вона ж буду ловити, він там... Это самое, как он любит ее отхватывать, короче, после того, как мост захватит. Фактично, саме погодино, Галичина може завдячувати тривалому періоду Русо, Москва, або, як його ще називали, москалефільство. А Росія була дуже зацікавлена у тому. І коли почалися контакти одного з колишніх діячів Руської Трійці, професора Львівського вже університету Головацького, з таким діячем, як Михайло Погодин, Росія зрозуміла, що це є дуже вигідна річ, і вона почала ще й субсидувати цей початку цього року. Частина дослідників чомусь вважає, що Франко першокурсник, устроюємо який зараз належить до Росії, тут, блін, засаду на приналежності до студентського академічного гуртка. Проте вибір цей був радше прагматичним, через ті ж приміщення для зборів і наявність друкованого видання «Друк». В останньому публікується юнацька повість Франка Петрі і Дробущуки «Язичія». Хоча Франко написав її українською народною мовою, редакція переклала текст. Між тим Франко з новим другом Михайлом Павликом і групою студентів влаштовує в академічному гуртку переворот. Вони об'єднуються з народовцями з дружнього лихваря і залишають москофілів у меншості. Друг починає виходити українською мовою і суттєво змінює тональність. За наполяганням Павлика журнал друкує три листи Драгоманова. В одному из них писано... Ну, на карте же его должно быть видно, да? Я его, по-моему, видел. Да, на карте я его видел. Сейчас он будет приближаться, то я его увижу. Нет, он засел, спрятался нафиг. Засада, короче. Засада на четверка. Только я не умею успеть как-то его... А у него тоже, по-моему, только лаш, то ли что-то вроде этого, короче. Ему да, надо да, да, да. На ближнее расстояние подходить, и в этот момент его можно срубить, короче, понял. Не, ну я попал раз 5, наверное, в него. Он голый летает, да? Да. Каш, не ты подходишь, не? А? Не, не, точки я... H. Не, я точки И. Червня. Я на мосту. Франко з групою студентів традиційно вирушає у мандрівку в Карпати. Дорогою зупиняються у селах, збирають фольклорний матеріал, придивляються до життя селян. Перед поверненням... Ну, это Беркут был. Наступного свого побуту у Волині Франко був вбраний значно краще і намагався не вскакувати з-за столу, як того вимагав етикет. Адже цього разу він приїхав не до свого учня Ярослава, а до його сестри Ольги. З часом візити ті частішали і зайшлося про одруження. Михайло Рушкевич у принципі не заперечував. Він вважав талановитого студента, який, ймовірно, невдовзі стане викладачем та успішним письменником, хорошою партією для своєї доньки. Франкові інкредує вихід в антиурядовій соціалістичній організації. 9 місяців у буцегарні. Крах юнацьких ілюзій
Павлаком Ярославом Рошкевичем, поліція, обшук. Особлива увага до книжок і листів від Драгоманова. Вот отличный пример, как Сенни бегает, видишь? А, вернее, как ты бегаешь, короче, с какой скоростью. И как захватывает эта тварь, короче. И, Д, А, сразу нафиг. Франка, Павлика и еще кількох молодых студентов арештовано. Им инкриминують участь у таємній антиурядовій соціалістичній організації. Сам процес був досить дивним. Викликав чимало. Что там, этой твари там нет, не? Справа польської влади Галичини над Україною. Не вірю. Доказом супроти Франка був лист Драгоманова, знайдений у затриманого російського провокатора. Может, вышел, сейчас посмотрю. Молодий успішний студент на 9 місяців опинився у компанії кримінальних. Хотілося б його. А, он же в групі, нифига себе. Хотелось бы ему, блин, в лицо сказать, что скоро ты будешь забанен, тварь. Опа, меня рашат. Кто? Та парниша постоянно бегает, короче, сюда ко мне и пытается отхватить точку. Чопик, літературознавець, есеїст, автор книжок «Есе Хомо», «Дурозвістка від Івана Франка» та «Менталітети». Ми зараз всі пишаємося, що нашим патроном є Іван Франко, Львівський національний університет імені Івана Франка. Але згадати, як цей університет з Франком поводився за життя. Адже що, ти не хочеш хватити у нього? Вірко, усміхнешся, бо він тричі його виштовхував. Так, а я приготувався за сад устроїтися. А, засаду? Втратив Франкові стипендію для талановитої молоді. Від Івана відвернулося українське студентське товариство. Його виключено з просвіти та гуртка. Проте, мабуть, найгірше для Франка. Лоленський парох Михайло Рошкевич заборонив йому будь-які контакти зі своєю донькою Ольгою. Вхід у дім Рошкевичу заборонено. Хата, до речі, теж постраждала від обшуку. Незадовго відбулася ревізія в домі моїх родичів. Ревізія в ті часи то було щось страшне, компрометуюче. Батько був страшно обурений на Франка, а передусім на Драгоманова, що спровадив молодих хлопців на манівці. Михайлина Рошкевич Іванець. Спомини про Івана Франка. Франко пережив крах юнацької ревізії. Походу на другий канал перейшов. Галицьку інтелігенцію, яка відвернулася від нього, наче сатиричного писав у циклі. Ну що-то сильно успокоїлося. Втішається над побратимами, яких вигнано з гімназії за Україну фільського. Да, я думаю, так хватає уже доказательств, що АІ, вірніше, спідхак. Позбавлений засобів для існування, Франко... Конечно. Було б неплохо ще записати нафиг тот бой, коли я з ним воював. Детальніше про це за тиждень. Не змінює історії, не звільняє від відповідальності.
2009, грудень, Івано-Франківськ. Віктор Федорович, скажіть, будь ласка, на цьому місці, які вам подобаються рядки з творчості Івана Франка? У мою точку брати. Чого? Да чувака сейчас. Я тут застав уже устроил нахуй. Смотри, чувак слева подбежал. Достал точку брать нахуй. Я ехал мою точку брать. Один з рядків Франка. Це був гімн. Не пора, не пора. А я в этот, в автобус залез. Тут у точки ата. Который в этом в воздухе там, на этих, там, на боках стоит. Львів кінця 19 століття. Багата столиця дивної Галичини. Франко записується добровольцем до австрійської армії. Соціаліст Франко зізнається, що не розуміє соціалізму. 1778-му ось у цьому будинку оселився молодий письменник Іван Франко. Ночами не спалося через гучне гупання. Робітники встановлювали бруківку. Під впливом цих звуків Франко напише: «Я бачив дивний сон». Письменник не догадувався, що через багато років його самого перетворить. Вірш «Каменярі» Франко міг би написати, живучи у будь-якому іншому будинку. Львів кінця 70-х років 19-го століття – місто, що гупає і гуде. Він стрімко будується і розвивається. Багата столиця бідної Галичини. Галичина була провінцією, так би сказати. Причому не біднішою провінцією Австрійської імперії. Вона була знана з того, що вона йому душовили того чути, завжди бувало, що це є злині, галицькі злині. Це була більш кому відома Галичина, бо вона мала такий дуже поганий стереотип найбіднішої провінції. Ярослав Грицак, історик, публіцист, автор збірок есеїстики та книги про Івана Франка, пророк у своїй вітчизні. Але серед того всього західного цієї Галичини, нібито відсталої, нібито бідної, був один виробник. Це він тут був бід. Бо Львів був багатим містом бідного регіону, найбагатшим містом цього регіону. Причому не тільки цього регіону, а дуже багато оточені. Бо Львів, як би це сказати, добре, Львів був столицею австрійського краю, який був найбільшим краєм взагалі в Австрії. Мало хто знає, що тодішня Галичина була, скажімо, більше від теперішньої Австрії за своїм розміром. Львів давав величезні можливості комунікації та кар'єрного росту, вимагав лише грошей. Іван Франко, який у березні 1878-го щойно вийшов з тюрми за надуманим звинуваченням у належності до таємної соціалістичної організації, можливості заробляти практично не мав. Його виключено з університету, він втратив степені... Ну все, вроді успокоївся, тут чорт. Франка практично відвернулася українське суспільство. Я думаю, можна заливати відос. Особі так званих народовців. Бідність була такою безпросвітною, що у 1879-му Франко навіть записався добровольцем до війська. Проте у казармах прожив недовго, щось біля тижня. Висновок медкомісії – непридатний до військової служби. Інший епізод стосується праці Франка у польськомовній поспілковій газеті «Праця». Франко буквально жив на роботі, ночував у редакції. Грошей на власне помешкання не вистачало. Якийсь час Іван мешкає на квартирі у Михайла Павлика та його сестри Анни. Гроші на житло від женевського емігранта з-під російської України Михайла Драгоманова. Той сподівається, що Павлик і Франко видаватимуть український журнал і розповсюджуватимуть у Галичині соціалістичні ідеї. Журнал «Громадський друг» вийшов з друку, але розповсюджувався усього 2 тижні. За розпорядженням прокуратури поліція конфіскувала більшість тиражу. Франко і Павлик перейменували своє дітище на дзвін, потім на молот, але марно. Як і обіцяв шеф львівської поліції, конфіскували один номер, конфіскуємо і другий, і третій, і четвертий. У співредакторстві з іншим своїм приятелем Іваном Белеєм Франко якийсь час видає журнал «Світ», де друкує свою повість «Борислав сміється». Знову ж цікавий момент, пов'язаний з повістю «Борислав сміється», що порівнюють із журналом «Золя» і все, походу, здулся воно вже. Хантер, чортов. Или он уже бегает на другом канале просто. Посмотрел, что против нас бестолку воевать, понял, на другой канал сходил. Ну, отпор мы дали, вы достойны. Подивимся, как поводится РБ.
плані жодної навіжди. Ось ті всі натуралістичні сцени. Ось як вони там діють цього наглядача, як потім жінки відривають йому природжіння і настромляють на палицю і несуть такі картини такого звірства. Ось цього ми у.